вітання. В ефірі «Гість на Центральному». Наразі у Полтаві експонується виставка київських художників Софії Атлантової та Олександра Клименка «Ікони на ящиках з-під набоїв». Насправді, безпрецедентний проект, можливий лише в країні, в якій іде війна. Головна його ідея, за словами самих організаторів, перетворення смерті, символом якої є ящик від озброєнь, на життя, яке в українській культурі традиційно символізує ікона. Де в світі вже бачили ці роботи і що про них говорять, сьогодні розповість сам художник Олександр Клименко. Вітаю вас, Олександр. Доброго дня. Ви художник, священник, іконописець. Ніяким чином не священник. Волонтер. Хто ви? Ну, я художник і як художник відреагував на цю війну, яка зараз є. Коли взагалі у вас почалося це захоплення, чи ви вважаєте зараз це своєю основною роботою писати ікони? Ну, наразі я давно вивчаю іконопис як мистецтвознавець, також як художник, який пише ікони з 2000 року. Це працюю саме як іконописець, ну не тільки, але також. От тому для мене це органічно писати ікони і працювати якраз в техніці темперного іконопису, темперного живопису, які написані більшість цих ікон, які експонуються наразі в Полтаві. А поділіться, будь ласка, як особисто до вас прийшло усвідомлення, що ви хочете, що ви вирішили писати ікони? Ну, взагалі, це неймовірно цікава техніка, неймовірно цікаво вивчати іконопис, і неймовірно цікаво це подорож у історію. Бо ми ж, якщо ми будемо говорити про іконопис на території, там, принаймні, з часів Київської Русі, якщо брати Крим, то ще з більш ранніх часів на території України це мистецтво існує. І це можна говорити, ми звикли говорити про народне мистецтво, як традиційне для України, то якраз іконопис – це теж традиційне мистецтво для України. Тому, вивчаючи і цікавлячись іконою, я цікавлюся ще історією України і культурою давньої України, і Київської Русі. І для мене це просто цікаво і органічно існувати в цьому просторі і існувати в цій традиції. Ви говорите, що з 2000 року пишете ікони, але не завжди ви їх написали на ящиках з-під набоїв. Ну, на велике щастя, не завжди. Бо і ви ж розумієте, що з одного боку це цікавий проект, а з іншого боку це горе тих людей, які стикаються з тим, що з цього ящика виймається. І тому це горе для всієї України, для нашої країни, і особливо горе для того населення, як Донбасу, яке зараз потерпає від цієї війни, і горе для жінок, які втрачають чоловіків, горе для матерів, які втрачають своїх дітей, українських військових, які нас з вами захищають і дозволяють нам тут в гарних студіях з кондиціонерами сидіти і говорити про мистецькі проекти. З чого почався цей проект? Почався з анексії Криму і Гіркіна, який захопив Слов'янськ. Почався завдяки Путіну, його оточенню. Почався завдяки російським військовим, які вбивають українців. І почався з мого відвідування під час однієї з волонтерських поїздок відвідування бази одного з наших добровольчих батальйонів, де я побачив, що ці ящики з-під озброєнь, кришки і денця неймовірно схожі на ті дошки, на яких ми пишемо зазвичай ікони. Зазвичай писалися ще там тисячу років тому. Це щит дерев'яний, закріплений шпугами, так званий ласточкін хвіст, хвіст ластівки. І я звернув увагу на цю таку дуже схожість специфічну. І в мене виникла одразу ідея написати ікону. Написати ікону не таку от сучасну, а в стилі, наприклад, тисячолітньої давнини.
дуже схожа, вона така, ящик був потертий, задимлений, таке враження, що йому вже там не одну сотню років, бо він так відвоював, видно. І тобто довго ви її задумали одразу стилізувати під старовину? Я одразу воно заговорив не стилізувати, а написати тією мовою, якою говорили художники тисячу років тому. Я написав ікону, і вийшло так, воно настільки органічно вийшло, таке враження, що ця ікона Богородиці з музею Бінакі. Де вона зараз, ця ікона? Вона її одразу купили ще в 6 років тому. І в мене виникла ідея такого концептуального мистецького проєкту, де б про сучасну цю війну, яку нас оточує, яка на нас звалилася, можна було проговорити, проговоривши і проговоривши, виговоритися нарешті. Mm-hmm. І виговоритися давньою мовою, мовою давніх українців, мовою давньої Візантії, мовою давньоруського мистецтва. Бо вона найбільш органічна, чомусь виявилась на цих ящиках. І я написав, запросив спершу двох художниць, Наталку Волобуєву і Соню Атлантову. Потім Наталка Волобуєва відійшла від проєкту. І ми вдвох з Соню Атлантову, моєю дружиною, досі існує цей проєкт, і ми працюємо. Спершу це був мистецький проєкт, де на символічному рівні начебто відбувалося це перетворення смерті на життя. А потім дуже швидко, органічно цей проєкт став не тільки мистецьким, але й мистецько-волонтерським. Наразі він побував у 13 країнах, 45 містах, Полтава 45, і 80 локаціях. В Полтаві це у нас своєрідний ювілей, 80-та локація. Трошки більше 6 років він існує як мистецький проєкт. Він був і в Європарламенті, і в Литовському Сеймі, ну, звісно, в Верховній Раді, Офісі Президента, будинку Уряду України. І був в Лос-Анджелесі, був на Сицилії, був в Маріуполі. Тобто, по суті, він дуже багато об'їздив новий світ, старий світ, ту ж саму Америку, Канаду. В Канаді він був практично в усіх великих містах зі сходу на захід. Хто ваші покупці, скільки ікон ви вже намалювали? Як люди дізнаються про ваші роботи, зрозуміло, коли ви говорите про кількість локацій, де побували ці Давайте все ж таки говорити не про покупців, бо в нас одразу такий як бізнес-проект, да? А говорити про людей, які приходять на виставку. Бо в основному це люди, які приходять і дивляться. Тобто головна ідея цього проєкту в першу чергу – це пережити цю війну і донести біль цієї війни до людей, які живуть в усьому світі. Але природно, що хтось захоче так, це звісно. Мати вдома. Власне, і головна, і теж дуже важлива думка – це вивести людей з віртуального переживання цієї війни. І щоб люди побачили на цих свідків цієї війни, бо ці ящики привезені з фронту. Це перше. І тут величезна кількість людей, величезна кількість особисто я чую, як в київському метрі бабусі розмовляють про мою виставку. У Львові, коли ми приїхали, вивантажувалися в музей, на нас набігли туристи, о, це чудові ці ікони, почали фотографувати. Тобто всі величезні кількості людей, віруючих, невіруючих, простих, бідних, багатих, цей проєкт якось зайшов, так що кажуть. Щодо покупців, це можуть бути і не дуже багаті люди, і багаті люди, тобто є у Папи Римського, в Константинопольського патріарху, в предстоятелів інших церков, у політиків, президентів, у вчених, наприклад, в американських вчених, була в нас турне по університетах, і кілька провідних американських вчених, такого, знаєте, рівня Сахарова, да, там фізики, купили в Каліфорнії, мені дуже подобається. Наприклад, колекціонери робіт, коли там робота Енді Ворхола і твоя робота в людини разом знаходяться в одному приміщенні, і він каже, ну от, бачите, от. Так що величезної кількості людей ці наші твори, і тому говорити от хтось один, або, наприклад, тільки колекціонери мистецтва, або
або тільки церкви, так, або тільки віруючі, або тільки невіруючі. Я сам здивувався, наскільки багато людей, наскільки вони різні. І, ну, була, наприклад, ситуація, ми в Блумінгтоні, це університет Індіани, мали виставку, там зібралася професура, така, знаєте, вишукана професура американська. І був вечір, презентація проєкту, такі вина вишукані, і така вишукана атмосфера, вишукані люди. І раптом заходить такий пан, в нього такі широкі штані, бейска на голові, така футболка, така вільна, руки в кишенях, а в роті жвачка, він жує, підходить до ікони, набуває такий пузир, він лопається. Я думав, охоронець. Весь в татуюваннях такий, він ще раз надуває пузир, лопає, робить так. Підходить до найдорожчої роботи, скільки, я називаю ціну, він каже, загорни. Загортає і йде. Тобто я думав, що це якісь, знаєте, такі, як у нас хлопці сидять на лавочці, семечки їдять. Виявилось, у нього свій бізнес, в нього свій салон татуажу, він каже, я теж художник. Так що бувало таке, що в Верховній Раді, після Верховної Ради почали прибігати депутати. Прибігає один депутат, каже, такий-то, такий-то, скільки в тебе робіт купив? Я кажу, 4. Каже, і мені 4 загорни. О, так що по-різному. Я чому запитую про покупців, і, власне, ну, люди люблять рахувати чужі гроші. Я знаю, що ви утримуєте, ну, тобто у вашого проєкту є мета. Давайте ви самі про неї розкажете. Так, органічно, що ця ідея перетворення смерті на життя, вона перетворилася ще й стала не тільки символічною, а реальною, тому що на ці кошти утримується перший добровольчий медичний мобільний шпиталь імені Пирогова. Це найбільший медичний шпиталь на фронті. От якраз до цього якраз і вів. І коли почали купувати в мене роботу, мені просто стало соромно отримувати величезні кошти і складати собі до тумбочки. Я пішов до засновника цього шпиталя, пана Геннадія Друзенка, і запросив його до співпраці. Йому ця ідея сподобалася. Перші 3 роки ми були важливими, але основними, але не головними спонсорами шпиталя. А 3 останні ми, по суті, єдині головні. Десь там 90-97% потреб шпиталя цей проєкт приносить. Власне, ці поїздки це є не тільки мистецькі, але й волонтерські. Тобто цей проєкт має кілька функцій. З одного боку, це мистецький проєкт, який говорить засобами мистецтва про цю війну. Друга функція – це ознайомлення світу, привернення до цієї війни як до феномену, як війни, так, просто от свідчення, оці ящики як свідчення. І третє – це волонтерська поїздка і волонтерська робота на потреби цього шпиталю. Ну, наразі це шпиталь 60 тисяч пацієнтів майже на військових і цивільних. Путін в Сирії каже, що він 130 тисяч пацієнтів Росія вилікувала. Так от, цей шпиталь як пів Росії, ми жартуємо, що ми полупутін. От, наразі, звісно, на відміну від Путіна, не ми вбивали тих сирійських, ранили тих сирійських пацієнтів, яких він же і лікує. Але от, в принципі, по потужності виходить, що це шпиталь як пів Російської Федерації. Олександр, і на сам кінець, скільки вас в середньому займає намалювати одну ікону? Я розумію, там розмір, складність, але все-таки в середньому. Я зазвичай показую 2 роботи, 35x40, одну роботу на виставці я показую, я зробив за 1 добу, а іншу я зробив за 1 рік, а є роботи, які 3-4 роки писалися. Так що все залежить від того, як ти відчуєш, від того, як ти налаштуєшся, від величезної кількості факторів, від того, як піде робота, ну, від того, що люди називають натхненням. Як ви відчуваєте, ви свою найкращу роботу ще не виконали? Ви знаєте, я би дуже не хотів взагалі ці роботи виконувати. Не знаю, це важко сказати. Я можу сказати, що людина, яка пов'язана з творчістю, що говорити про найкращу роботу, мабуть, все ж таки художник
Поки не помре, не скаже. Можливо, вже виконав, не знаю. Це великий складний процес. Але кілька робіт, які мені подобаються досі, там є. І їх можна побачити в Полтаві? Їх можна побачити в Полтаві. Там є десяток робіт, які я дуже люблю і якими я, мабуть, все ж таки пишаюсь. Я вам дуже дякую за цю розмову. А я нагадаю, що це була програма «Гість на Центральному», і моїм спікером був київський художник Олександр Клименко, ініціатор проєкту «Ікони на ящиках з-під набоїв», який до кінця літа можна побачити і в Полтаві. А я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Дивіться наші ефіри, у нас найцікавіші гості.